У Мукачеві прокладатимуть нову дорогу, яка сполучить місто із трасою Київ-Чоп. Детальний план майбутньої вулиці Шептицького та схему організації дорожнього руху був готовий ще рік тому. 11 мільйонів з бюджету міста вже виділили. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, яка навпроти гіпермаркету «Епіцентр» та торгового центру «Сільверленд». Попри те, що в місті чимало неремонтованих доріг, які не в найкращому стані, в Мукачеві будуватимуть нову дорогу до Сільверленда. Принаймні так її називають в народі. На другу передбачалось біля 11 мільйонів гривень, і тоді я на сесії запропонував, щоб ці гроші спрямувати із бізнесу цієї дороги на реконструкцію ДЮСШ. Таку пропозицію дати, на жаль, не підтримали, і гроші були затверджені і залишили цією дорогою. Тобто гроші з початку року 11 мільйонів передбачені на будівництво цієї дороги. Наприклад, на моєму окрузі вулиця Берівська, 28. Вже 20 років люди ходять, ламають собі ноги. І кожного разу, кожного дня в мене питаються: Юра, чому наша дорога не робиться? Що їм маю відповісти? Що хтось хоче зробити дорогу до Сільверленду? Люди цього не розуміють. Міська влада виготовила проектно-кошторисну документацію згідно будівництва цієї дороги. І нещодавно на комісії містобудівної ради ця проектно-кошторисна документація була затверджена. Тобто фактично зараз залишається лише діло техніки, це оголошення тендеру, проведення торгів, визначення переможця і в подальшому вже виконання самих робіт. Тим часом на сайті Прозоро, де згідно закону мають оголошуватися всі державні закупівлі, оприлюднена інформація про те, що на будівництво дороги Андрея Шептицького оголошено тендер. Увага, на 20 мільйонів 848 тисяч 267 гривень. Замовник – управління міського господарства Мукачівської міської ради. Кінцевий термін подання пропозицій минув 28 жовтня. На протязі літа я не бачу, щоб була активна якась робота по проведенню капітальних поточних ремонтів наших вулиць. Не було. Але, на жаль, появилася така в кінці 17-го року, на початку 18-го, така тема, як будівництво вулиці Шептицького. Першочергово було закладено біля 11 мільйонів коштів на будівництво цієї дороги. Десь місяць тому появилася на сайті Прозоро тема піднята, будівництво вулиці Шептицького до магазину «Сільверленд». Але, на жаль, було об'явлено тендер. І, на жаль, сума з 11 вийшла на 21. Тобто на 10 мільйонів сума збільшилася. Мова про кошти платників податків, які використовують на будівництво дороги, що вестиме до нового Сільверленду, який, нагадаємо, належить родині Мукачівського міського голови. Тож наразі вартість цього проекту зросла з 11 до майже 21 мільйона гривень. Іван Білащинець має сумнів щодо правомірності тендеру і пояснює чому. Це відношення нашої влади до наших мешканців, не рахуючися ні з чим, ні з ким, не рахуючися навіть з фінансовою дисципліною, тому що тендер не може обов'язати, якщо в бюджеті на ці цілі не передбачені кошти. Ви розумієте, як це робиться підкилимно? Це має бути все прозоро. Якщо влада говорить, що ми працюємо прозоро, нехай працює прозоро. Це має бути все прозоро, люди повинні знати, люди повинні розуміти, для чого це і що дасть для людей завжди, що дасть для людей цей об'єкт. Наразі на сайті Прозоро йдеться про те, що тендер провели. Очікує рішення підприємство ТОВ «Технобудцентр». Конкурентом його виступило ДП «Екранбуд» ЗОВ «Екран». Що цікаво, обидва підприємства із Замаш області. ТОВ «Технобудцентр» зареєстровано в Тернопілі, а ДП «Екранбуд» ЗОВ «Екран» у Львівській області, місто Стрий. Якщо ж провести невелике дослідження, то можна побачити, що саме ці дві фірми конкурують за найбільші тендери по ремонту доріг у Мукачеві. І як не дивно, «Екранбуд» завжди поступається ТОВ «Технобудцентр». Тендер на реконструкцію вулиці Римського-Корсакова вартістю майже 5 мільйонів гривень. Капітальний ремонт вулиці Чендея вартістю більше 2 мільйонів 200 тисяч гривень. Так само виграла компанія ТОВ «Технобуд», яка, ймовірно, і будуватиме нову дорогу до Сільверленда. Принаймні, так її називають в народі. Ці два приклади – тендери 2018 року. Подібна ситуація була і в минулому. Отримавши відповідь на запит, який я надіслав міській раді, то на протязі 2017 року було проведено капітальних ремонтів і поточних
на суму 28 мільйонів. 80% цих робіт проводили підприємства організації, які не знаходяться не на території Закарпаття. Не тільки, що на Мукачеві, не території Закарпаття. Тобто тернопільчани, івано-франківські і так далі. Мова, власне, про те, що якби участь у ремонтах доріг брали місцеві підрядники, це б дозволило і більш якісно контролювати їхню роботу. І що не менш важливо, податки залишалися б тут, на місці. А жителі міста та навколишніх сіл мали б роботу з конкурентною зарплатою. Втім, чи є зацікавленість у влади робити все насправді прозоро, чесно і відкрито та в інтересах простих громадян, ряд активістів та громадян піддають величезному сумніву. І, власне, у контексті захоплення владою міста імовірним створенням Мукачівської об'єднаної громади Іван Білащенець каже, жителям та керівникам сіл варто все-таки звернути увагу на реальні справи та обіцянки, принаймні на прикладі тієї ж дороги Шептицького, аби потім, повіривши гарним обіцянкам та перспективам, не залишитися ні з чим, у прямому сенсі слова. Адже навіть своєї влади, як такої, у своїх же селах жителі населених пунктів не мають. Ці обіцянки, які продовжуються з уст наших депутатів більшості, які обіцяють сьогодні до кінця своєї каденції зробити все можливе і неможливе для покращення нашого благоустрою, я думаю, це лишиться обіцянками. Я би хотів наголосити для тих сільських мешканців, які сьогодні дали згоду, а інших дуже красиво обробляють. Ви маєте порозуміти, обіцяти – це не робити. Вам теж обіцяють, що будуть і каналізації будуть, і дороги, але ви маєте це зважувати і брати, завжди вчитися на тих прикладах, які показує той чи інший чиновник, що він зробив, а не що він обіцяє.